Дорогі друзі, сьогодні я протестую, значить, швейна машина привела, значить, це у нас 360 модель. Значить, виробника на ній ніде не вказано, хоча інструкція роздрукована в Японії. Ну, що можу ще сказати, шнури теж з маркуванням японським. От, що стосовно, наприклад, інших чуть-чуть, якби інших машин, значить, 490, там якби пише Made in Japan, на цій не пише. Ну, можливо, все-таки не Японія, а можливо Японія, не буду якби стверджувати. Значить, технічна машина має тільки два шва, пряму строчку і зигзаг. Вона може шити, ну, можна шити і петлю, але в ручному режимі. От, хочу спробувати, значить, нитка заправляється, можна буде в інструкції прочитати. Попробуємо на мотку. Приєднуємо. Тут буде знаходитись шпулька, яка буде намотувати нитку. Відповідно, від'єднали, приєднали. Нитка вже заправлена. Нічого там складного немає. Значить, це підкладка з плізеліном. От, попробуємо її. В даному випадку стоїть максимальна ширина зігзагу 5 мм, крок максимальний 5 мм. От. Зворотній крок таким от рычажком. Значить, що це за переключатель? Тобто він опускає зуби в нижнє положення. Тобто якщо я поставлю в це положення, значить зуби наскільки низько, вони просто не будуть транспортувати тканину. Переключаємо назад, і він знову рухається. Це стосовно зигзагу. Знову ж таки, переходимо на пряму. Ось. Відмінно шиї, не перетягує нічого. Значить, ще одна якби проблемна тканина – це трикотаж. Інколи він... Ну, ряд машинок можуть взагалі не шити його. Він дуже вибагливий. Попробуємо. Значить, пряма. Ну, от, нормально, без пропусків, дуже гарненько. Ось зигзаг. Зигзаг дуже акуратно робить. Що взагалі в цій машині не так, як в інших? Тобто, якщо подивитися на шиття, значить, в ній при положенні зигзагу лівий-правий укол гніздо ходить за голкою. Тобто, якщо подивитися, от бачите, при зигзагу все гніздо челнока теж рухається вліво-право. Це досягається того, що положення голка-челнок завжди якби в одному проміжку проходить. Тобто вони якби нема влівого і правого при звичайному, якщо розвернути челнок сюди, ну, лівий і правий укол може чуть-чуть відрізнятися на проблемних тканинах і може деколи пробитися пропуск, наприклад, на правому уколі, тому що він швидше, голка з челником, вони разом проходять набагато швидше від лівого укола. От, в цій машині такого нема. Якщо використовувати, ну, більш якісь отакі тканини, значить вона, ця машина буде більш краще шити їх. Ну, от, піднімаємося далі. Це, ну, така якась як баєчка, тепленьке щось таке, утеплена тканина. Знову ж таки зигзаг. От, зигзаг можна теж керувати, потрошки зменшувати. Можна навіть на ходу. Він зменшився до вузьких. От, можна крок зменшувати. Ось так от. Можна спробувати петлю зробити. Все це робиться на одній лапці. Тобто крок десь. Зигзаг десь буде між двієчкою і одиничкою, можна двієчку поставити. Крок десь між нулем і одиничкою. Тобто є ще положення ліва-права RLM.
Значить, якщо я буду шити на R, наприклад, от, потім роблю закріпку. Зараз, секундочку. Так, знов ставим приблизно двійка. Вміщаємо зуби. Є? Є. Так, M, L треба було поставити. Так, що я маю крутити? Так, далі п'ятий номер зуби виключаємо. Ось, ну і виходить отака петля. Можна потренуватись і робити, не витягуючи тканину навіть з-під лапки. Далі. Пробуємо джинс. 6 слоїв, тут 2. Так, пряма строчка. Посередині. Крок максимальний. Так, зуби включаємо. Так, робимо спуск з товстого на тонке. Це не піднялося з 2 на 6 слоїв. Ну, якщо придивитися акуратно, нічого навіть не пропустило ніде. Ну і далі беремося за шкіру. Значить, для шкіри є лапка, прямострочна лапка з тифоновим покриттям. Значить, її можна буде поміняти, відкрутивши гвинт. От, я зуби опущу, щоб вони мені не заважали при заміні. Ось. Заміна взагалі не складна процедура. Відкрутили, закрутили і все. Далі. Але одна умова, якби тільки прямо шити, і положення має бути М. Поцентруйте. Знову ж таки, одежна шкіра. Пробуємо. Значить, тут треба буде трошки більше натяг зробити, десь 6-7, можливо навіть ще більше. Так, зуби притідняти. Так, все чітко їдемо. Тут ще в мене клаптик є. Спробуємо його об'єднати. Ось отак. Тут буде з заворотом 4 слоя. Тобто при необхідності можна якби припіднімати лапку ще вище, щоб запхати тканину. Можна зуби теж опустити, щоб вони там дозволяли підвести. От, якщо подивитися, тут було 4 слоя, не схибив, є там 4 слоя, тут бачите, був спускання на 2 слоя, потім знов підйом на 4. Тобто не робить пропусків при підйомах, що буває частенько на інших машинах. Ну ось така. Світло, до речі, я забув включити. Лампочка включається, виключається. Ну, ніби все. Всім удачі, щасливо!